До навчального року готові. У 27 школах Дніпра відремонтували їдальні та санвузли. У кількох з них роботи от-от завершать. Нові меблі, комунікації, сантехніка, сучасний дизайн та оздоблення – коштом міста. Окрім цього, у 2021-му мають втілити в життя 44 шкільні проєкти бюджету участі. Модернізувати класи, спортивні майданчики, закупити необхідну техніку. 16 з них нині вже реалізували. Відремонтовану їдальню 23-ї школи та новенькі комп'ютери в ліцеї інформаційних технологій бачили наші журналісти. Ще кілька місяців тому тут були старі лави та столи. Тепер же це яскрава сучасна їдальня із креативним дизайном та зручними яскравими меблями. Я думаю, що всі будуть дуже довольні, діти, і батьки, і ми, звісно, працюємо в таких умовах. Окрім їдальні, у 23-й школі відремонтували і 5 санвузлів. На роботи з бюджету міста витратили приблизно 6 мільйонів гривень. Ремонт робився досить давно, це майже вже 25 років тому. І тому ці ремонти були завчасно. І радує те, що це капітально зроблено все. Від підлоги до стелі, всі труби замінені, вся сантехніка нова. Загалом цьогоріч їдальні та санвузли відремонтували в 17 школах. Ще в 9 – лише санвузли. І ще одна школа матиме оновлену їдальню. Ті роботи, які зараз робляться, вони ніяк не будуть перешкоджати шкільному процесу. Тобто діти можуть спокійно йти до школи і відвідувати їдальні, і санвузли. А це Дніпровський ліцей інформаційних технологій. Він цьогоріч став переможцем програми бюджету участі міськради. Шкільний проєкт набрав рекордну кількість голосів – майже 7 тисяч. Тож тепер заклад має 16 надсучасних комп'ютерів та інтерактивну панель. На них з міської скарбниці виділили приблизно 1 мільйон гривень. Це обов'язково потрібно, тому що ми ліцей інформаційних технологій і, звичайно, нам потрібні потужні комп'ютери, нам потрібна велика розподільна здатність моніторів. Це вже не перший проєкт, який у ліцеї реалізували за програмою бюджету участі. Цей заклад показав певну рекордність, особливу рекордність з приводу підтримки кількістю голосами першого і другого проєкту, які вже реалізовані. Це позаминулі і минулі роки. Перший проєкт, ви можете його побачити, це багатофункціональне футбольне поле. Син Олександри Бурцевої навчається в ліцеї інформаційних технологій. Жінка – співавторка проєкту «Лабораторія комп'ютерної графіки, літера дизайну». Від неї залежало, аби їхню ідею підтримало якомога більше дніпрян. Щоб на необхідні для ліцею комп'ютери місто виділило гроші. І їй це вдалося. Ми щасливі, тому що як можна вивчати IT-технології, не маючи надсучасного обладнання. Тепер воно є, і ще більше талановитих дітей швидше досягнуть успіху. Цей проєкт вирішує дуже важливу задачу – це задачу організації простору для роботи з комп'ютерною графікою. Комп'ютерна графіка вимагає дуже багато тих можливостей, які пов'язані з пам'яттю комп'ютера, з продуктивністю процесора. Павло Смітюк – учень 11 класу літу. Мріє проєктувати механізми для виробництва, наприклад, верстати. Щоб вчитися цьому, йому необхідні відповідні програми, які не кожен комп'ютер потягне. Це дуже потужна програма, та завдяки новим обладнанням можна буде в ній працювати будь-кому. Загалом цьогоріч у школах Дніпра мають втілити приблизно півсотні проєктів на понад 12 мільйонів гривень, які набрали найбільшу кількість голосів у програмі бюджету участі. Вже сьогодні реалізовано таких 16 проєктів майже на 4 мільйони гривень. І до кінця року ми очікуємо 100% реалізації цих проєктів. Програма бюджету участі у Дніпрі з 2017 року. За цей час у ній перемогли майже 500 ініціатив на понад 140 мільйонів гривень. І найбільше серед них – саме шкільних проєктів. Галина Ізмайлова, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий».